Добрий вечір. Це столичні новини у студії Лілія Гулей. І ось головні акценти четверга, 18 квітня. 2 роки побув державним, а тепер повернеться до екс-власників. Що відбувається довкола Приватбанку? Останні деталі майже узгоджені, квитки розкуплені, сцени змонтовані. Завтра на країну чекають великі дебати. Технології 5G вже в Україні. Угоди підписані, монтажні роботи розпочали. Коли офіційно запустять проект? Їх спершу розкопали, а тепер знову засипали. Артефакти на Поштовій площі консервують у ґрунті. Для чого? І що зі знахідками буде далі? Президент скликає засідання РНБО задля вирішення ситуації з Приватбанком. Засідання має розпочатися десь у ці хвилини, тож подробиці будемо мати вже до випуску о 23-й. Вранці, нагадаю, окружний адмінсуд Києва виніс рішення, яким націоналізацію Приватбанку визнають протиправною. Аргументують тим, що відповідачі у справі не довели неплатоспроможність банку. Після оприлюднення такого рішення одразу посипалися брифінги і коментарі від НБУ, Мінфіну та експертів. Усі подробиці далі. Аби роз'яснити українцям ситуацію щодо рішення суду про скасування націоналізації Приватбанку, Нацбанк проводить прес-конференцію. 2 роки тому держава була змушена рятувати банк задля забезпечення фінансової стабільності всієї країни. Цей порятунок коштував платникам податків більше, ніж 155 мільярдів гривень. Нестача в капіталі Приватбанку була виявлена за результатами стрес-тестування, підтверджена інспекційною перевіркою та визнана незалежною міжнародною аудиторською компанією. На націоналізацію Привату пішли вимушено. Ліквідація надто вагомої установи в фінансовій системі України була неприйнятною. Банк було визнано неплатоспроможним внаслідок надзвичайно масштабних шахрайських схем на суму трохи більше 5,5 мільярдів доларів США. Повернення цих коштів державі та притягнення винних до відповідальності є зобов'язанням банку та однією з умов меморандуму про співпрацю між Україною та Міжнародним валютним фондом. Міністерство фінансів наголошує, рішення окружного адміністративного суду щодо незаконності націоналізації неплатоспроможного банку порушує норми чинного законодавства. Наше завдання – захистити інтереси держави, народу України, внесок кожного українця. Функціонування банку як державного банку є запорукою його стабільної надійної діяльності. Експерти зазначають, рішення суду практично напередодні другого туру президентських виборів не випадково. Безумовно, що Національний банк України буде робити все для того, щоб протестувати це рішення, оскаржити його в судовому порядку. Це абсолютно зрозуміло. Але це в даному випадку такий достатньо вагомий дзвіночок перед виборами. Тому що ми пам'ятаємо, що по всім заявам, які були, це рішення воно мало вийти вже після виборів. Якщо так станеться і Приватбанк буде повернути пана Коломойського та його партнерам, вони будуть абсолютно не зацікавлені в тому, щоб знищити цю структуру. Вони будуть навпаки зацікавлені в тому, щоб її розвивати. Менш оптимістично сприйняв ситуацію з Приватом експерт Борис Кушнірук. Якщо це рішення все ж таки буде остаточно ухвалити, то питання буде стояти не так про те, що Коломойський забере себе Приватбанк. Це фактично неможливо, тому що умовно кажучи, що у нього немає коштів забезпечити просто функціонування цього банку. Тобто гроші виведені в кредити, в активи, йому цей банк вже не потрібен. Йому потрібно, щоб від нього не вимагали повернення тих коштів, які виведені були, і до того, щоб він хоче отримати ще 2 мільярди, щоб йому ще й заплатили додатково. Експерт зазначає, що виплата такої компенсації не лише позначиться на гаманці кожного українця, а й означатиме завершення співпраці з Міжнародним валютним фондом. І не тільки. В цьому випадку з України перестануть працювати і на дуже довго. Причому йдеться не тільки про МВФ, а й про Світовий банк, про Євросоюз і США. І в цьому випадку є сенс дуже суттєво панікувати, бо девальвація гривні, я не кажу зараз, в який момент це відбудеться, але, по-перше, а вона гарантована, б, вона буде настільки потужна, що я не впевнений, що від української економіки залишиться. У Приваті наголошують, установа стабільна і працює без збоїв. Рішення суду ніяк не впливає на роботу банку. Банк працює в стандартному режимі, і ми продовжуємо працювати, як ми працювали до сих пор. Банк стабільний, банк інноваційний, банк прибильний. Приватбанк на сьогоднішній день ліквідність майже 100%. У нас немає ніяких нестандартних ситуацій. Нацбанк уже готується оскаржити рішення окружного адмінсуду. Софія Сидорчак, Олена Десятник, Ольга Киселевич, Аліна Матвійчук, Євген Гранин, Володимир Плішаков. Телеканал «Київ».
Це не змонтовані квитки, розпродані, з МВС усе погоджено. А штаби кандидатів доузгоджують останні деталі щодо запитань та ведучих. Уже завтра на НСК «Олімпійський» мають відбутися найочікуваніші дебати країни. Готовність номер один до дебатів на НСК «Олімпійський». Вже завтра о 19-й годині на головній спортивній арені країни мають зустрітися кандидати в президенти Петро Порошенко та Володимир Зеленський. Всі деталі дебатів вже майже узгоджені, окрім кількості питань, які ставитимуть один одному і хто буде ведучим. Узгоджено майже все, крім прізвищ ведучих і крім кількості питань. Ми розуміємо, що кандидату Зеленському на питання відповідати складно, і вони пропонують, щоб питань було 2 чи 3. Це вже таке, знаєте, більше схоже не на дебати, а на обмін репліками, на нашу думку. Ми наполягаємо на тому, щоб питань було 5, як це і передбачено регламентом суспільного телебачення. Пускати глядачів на стадіон почнуть о 16-й. За годину по тому стартує концерт. Сцен на Олімпійському буде 2. Трибуни розділять у поперек, аби прихильники того чи іншого кандидата не конфліктували. Символіку партії не використовуватимуть. Артистів з піснями запускатимуть по черзі. Квитки кожен із кандидатів розподілятиме серед своїх прихильників. Ми очікуємо до 60 тисяч учасників, прихильників обох кандидатів під час проведення дебатів. Зміни правопорядку будуть і всередині стадіону, і зовні, і всередині. Загальна кількість всіх сил правопорядку буде понад 10 тисяч. Це підрозділи Нацполіції, Нацгвардії, Служби надзвичайних ситуацій. У міністерстві попередили, що встановлять металеві рамки і проводитимуть ретельні обшуки глядачів. Будь-які заборонені предмети, фаєра, ножі, там, не дай Господь, зброю будь-яку і інші речі, які можуть бути елементом здійснення провокацій, з собою брати не потрібно, це заборонено, звичайно, такі речі будуть вилучатися. На стадіон ліпше взяти документи, телефон і вдягтися за погодою. У відомстві закликали українців поставитися до заходів безпеки з розумінням. Все це робиться задля уникнення терористичних актів. Для будь-якого законослухняного громадянина жодних питань, допомога і цілковита співпраця кожного поліцейського. Там буде і поліція діалогу працювати для того, щоб, можливо, допомагати людям. І, звичайно, жорстка і адекватна реакція в рамках законів України до тих, хто буде, не дай Бог, або не думає здійснювати ті чи інші провокативні або ж протиправні дії. Також у МВС запевнили, що виключать можливість зриву другого туру виборів. Деякі такі погрозливі там страшилки, які ходять в засобах масової інформації, а десь в соціальних мережах. Я думаю, вибори в Україні відбудуться. Варіанти із тим, що вибори не відбудуться, він надзвичайно малий. Він надзвичайно практично неможливий. Коли кандидати, обидва кандидати наберуть рівну кількість голосів при такій кількості голосуючих в Україні. Також задля безпеки у день дебатів обмежать рух транспорту біля НСК «Олімпійський». Вадим Ярошенко, Наталія Білогурова, Євген Степанов, телеканал «Київ». Центральна виборча комісія погодилась перенести початок дебатів на національній суспільній телерадіокомпанії з 20 на 21 годину. Про це повідомили на брифінгу. Водночас члени ЦВК зазначили, що проведення публічних дебатів між кандидатами на пост президента на стадіоні НСК «Олімпійський» може порушити право виборців на доступ до різнобічної, об'єктивної та неупередженої інформації. І через дебати на Олімпійському завтра у центрі міста обмежать рух транспорту, перекриють чимало вулиць. Зокрема, з 10 ранку до 10 вечора непроїзною буде частина вулиць Великої Васильківської, Ділової, Василя Тютюнника. Також обмеження діятимуть на вулицях Фізкультури, Еспланадній, Рогнітинській. Закриють для проїзду Жилянську від Антоновича до Шота Руставелі і Шота Руставелі від Жилянської до Саксаганського. Змінить режим роботи і метрополітен. З 18 до 19 години на станції Площа Льва Толстого на вихід працюватиме лише один ескалатор. Олімпійська працюватиме з можливими обмеженнями на вхід. Зміни режиму на Палаці спорту не заплановані. Втім, у метрополітені зазначають, що можуть запровадити додаткові обмеження, якщо пасажирів буде занадто багато.
У перший день Великоднього перемир'я бойовики відкривали вогонь 4 рази. Мінометами калібру 82 мм обстріляли укріплення поблизу села Павлопіль. З танковими гранатометами цілили по оборонцях Пісків. Під ворожим вогнем були також наші позиції біля Кримського та Світлодарська. Поранень зазнав один український захисник. Втрати противника уточнюються. Минулої доби, нагадаю, ЗСУ знищили 2 бойовиків і 5 поранили. Технології зв'язку 5-го покоління вже тестують в Україні. Пілотний проєкт із запровадження системи моніторингу українських доріг за європейськими стандартами запустять і перевірять на ділянці Дніпровської траси. А за якийсь час 5G запровадять на усіх автомобільних дорогах України міжнародного значення. Угоди вже підписані. Арман Лазарян розкаже у деталях. Переговори між українським урядом та великими підприємствами мобільного зв'язку почалися ще минулого року. Ще тоді у Мінінфраструктури анонсували новітній зв'язок на дорогах. Нині ж підприємці підписали остаточний меморандум про спільну роботу над довгоочікуваним проєктом. Це план будови віртуальної інформаційної мережі, що допоможе розв'язати проблеми безпеки дорожнього руху, моніторингу та аналізу транспортних потоків в Україні на новому рівні. Наша головна мета полягає в тому, щоб дороги були розумними. Тобто такими, що інтегрують транспортну інфраструктуру в одну інтелектуальну мережу. У рамках першої стадії пілоту на 21-му кілометрі Дніпровського шосе протягом 2 місяців тестуватимуть систему моніторингу об'єктів транспорту. Збиратимуть статистику за допомогою мережі LTE, а технологію 5G на ділянці запровадять із 2-го півріччя. Другий етап – це розширений пілот, в рамках якого ми масштабуємо проєкт для покриття окремо взятої траси. І нарешті третя заключна фаза. Це повномасштабний проєкт, який передбачає покриття новітніми технологіями всіх автомобільних доріг України міжнародного значення. Проєкт віртуального інформаційного забезпечення українських доріг розроблено і за підтримки Європейського інвестиційного банку. Представники фінустанови, що були присутні і на підписанні меморандуму, пояснюють, спільна з Європою система перевірки автотрафіку корисна для обох сторін. Існують 2 головні причини звернути увагу на цю сферу. По-перше, це енергоефективність. По-друге, що дуже важливо, це питання безпеки на дорогах. І Європейський Союз, і Європейський інвестиційний банк активно працюють над створенням усіх умов для безпечного дорожнього руху як в Європейському Союзі, так і в Україні. Офіційний запуск першого етапу проєкту та презентація нового обладнання в дії заплановано на 25 квітня. Монтажні роботи на пілотній ділянці траси Н01 вже розпочали. Арман Лазарян, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Спершу знайшли і розкопали, тепер засипали ґрунтом назад. Артефакти на поштовій площі законсервували тимчасово. Яка доля тепер чекає на унікальні знахідки, дерев'яні рештки будівель і предметів побуту 11 століття, Богдан Бур'яненко дізнався. Відкопане місто 11-13 століть знову під ґрунтом задля безпеки артефактів. Археологи законсервували знайдене під поштовою площею, адже мокре старе дерево швидко струхне у повітрі, його можуть пошкодити комахи-шкідники. Та незабаром рештки будівель, вулиць і предметів побуту можуть очистити від ґрунту і передати у Запоріжжя. Фахівці з Хортиці, які консервували вже мокре дерево, ми можемо ті розкопки, якщо розпочнуться найближчим часом, ті залишки доставати і передавати, в принципі, на консервацію в Хортицю. І, в принципі, в нас є вже з ними домовленість, що вони готові прийняти якусь кількість на консервацію. Паралельно у КМДА створюють Центр консервації предметів археології. Він має виконати основні роботи зі збереження артефактів Древнього Києва. Центр консервації, який дасть можливість ці знахідки зберігати і потім експонувати їх на території музеїв, які в нас є, і той музей, який буде створений як музей поштової площі в майбутньому. Коли ми створимо цей центр, ми зможемо і самі зберігати свої пам'ятки, і свою археологію, і надавати ці послуги на світовому рівні. Консультувати українських колег приїхали фахівці з Європи. Лоран – інженер реставраційного центру з Гренобля. У Франції його компанія провела чимало робіт і застосувала надсучасні технології, аби зберегти історичні рештки. Деревину з глибин поштової площі він радить спочатку ретельно очистити від сміття і ґрунту.
потім проаналізувати її стан і обрати метод консервації. Ми пропонуємо кілька варіантів збереження вологої деревини. Артефакти можна обробити спеціальними речовинами, наприклад, поліетиленгліколем. Далі застосувати вакуумний метод. Для деяких частин, ймовірно, підійде обробка специфічною смолою з подальшим гамма-опроміненням. Але це все має визначити експертиза стану артефактів. У КМДА кажуть, центр консервації артефактів з'явиться за рік. У ньому працюватимуть українські археологи за європейськими технологіями. Богдан Бур'янко, Олексій Баган, телеканал Київ. Минув місяць роботи муніципальної охорони. Чи все добре? І як сприймають такий патруль містяни? Результати роботи охоронців міста перевіряла Софія Сидорчак. Чоловіків у формі в приймальному відділенні лікарні бачити незвично. Вже місяць охоронники цілодобово чергують, сидячи по троє за оцим столом. Ніби усе спокійно, та тільки ми починаємо писати інтерв'ю, перериває виклик на рацію. З другої спроби таки вдається поговорити зі старшим охоронником лікарні Миколою Гавриловим. Вони реагують на всі загрози, які трапляються у закладі чи на території. Коли люди неадекватні, коли люди кидаються битися на лікарів і бомжі, в основному бомжі. Це підвали, котрих ми виганяємо, постійно щось трапляється. Відвідувачі лікарні на чоловіків реагують по-різному. Дехто з острахом минає охорону. Лікарі зауважують, це на користь пацієнтам. Ми цього чекали дуже довго. У нас контингент і хворих, і відвідувачів, і пацієнтів дуже різний. Тим більше в останній час, і це цілодобово. І вдень, і вночі, коли залишаються одні і медсестри, і лікарі, і санітарки. Буквально в понеділок був такий больний, якого доставили з попытки на суїцид. Когда он выскочился, мы не смогли его удержать, то охранники его задержали и предотвратили вторую попытку суицида. Это одно. Второе то, что часто нам привозят сюда п'яних пацієнтів, то, що привозять наркоманів. Справу з алкогольним сп'янінням людей мають і охоронники парку Кіото. Однак їхнє завдання – запобігати загрозливій поведінці людей на підпитку. Тим, хто відпочиває з пляшками, вони роблять зауваження. Іноді доводиться застосовувати жорсткіші методи. Наразі маємо газові балончики, пластикові наручники, рації. Для зв'язку. У нас є група швидкого реагування, які знаходяться в автомобілі поблизу. Там їздить 4-5 чоловік в наряді. Усі працівники комунального підприємства – професійні охоронці. Переважна більшість – ветерани АТО. Деякі татусі вже готові відпускати дружини з малечою прогулюватися парком і ввечері. Спокійний парк, думаю, можна відпускати. Але приємно, що хлопці, здорові хлопці такі ходять і охороняють громадський порядок. В принципі, порядка стало більше. Однак люди поки плутають муніципальну охорону з поліцією. Раніше були поліцейські майже кожен день. Но сейчас я вижу їх рідко, но дуже рада побачити знову. Від поліцейських муніципальну охорону відрізняє цілодобова присутність на одному об'єкті. Втім, вони тісно співпрацюють. Охоронники одразу інформують чергового в пункті спостереження, якщо потребують допомоги. І цій особі доповідають і підпорядковуються оперативно всі охоронники і групи швидкого реагування. Коли складається якась ситуація, завдання і обов'язок оперативного чергового – сповістити за ситуацію органи національної поліції, МЧС. А також швидку допомогу, якщо треба. За місяць роботи підприємства є бажаний результат. Покращення криміногенної ситуації. Недопущення ряду порушення з боку людей, які перебували там в алкогольному сп'янінні, не в адекватному стані. І, звичайно, упередили, скажімо так, акти вандалізму. У муніципальній охороні працюють лише чоловіки. Нині їх 134. Під їхнім наглядом поки частина столичних парків, медичних та освітніх закладів. Софія Сидорчак, Дмитро Міхель, телеканал Київ. Такі події. Стисло лише найважливіші. Пригадаємо ще раз в СТН о 23-й. А просто зараз Руслан Свірін зі спортивними новинами дня. Залишайтесь.
Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у будинку футболу відбулася урочиста церемонія презентації і спецпогашення марки Валерій Лобановський 1939-2002. На захід запросили доньку метра Світлану Лобановську і зіркових підопічних великого тренера, володаря золотого м'яча Ігоря Біланова, володаря Кубка Кубків Володимира Безсонова, олімпійського чемпіона Олексія Михайличенка. Вони у присутності міністра інфраструктури Володимира Омеляна і директора «Укрпошти» Ігоря Смілянського здійснили процедуру спецпогашення. Дизайн марки створив відомий фотомайстер Михайло Чернічкін. Марку номіналом 8 гривень випущено тиражем 130 тисяч примірників. Відсьогодні вона вважається введеною в обіг. То, що відбувається сьогодні, мабуть, говорить про те, що ще раз по-новому начинают прочитывать и помнить. Даже там, наверное, он за нами следит. Я очень рад, что я играл под его руководством. Я очень рад, что ребята вместе, которые мы создавали историю, рядом со мной. Я всегда буду помнить, ценить и уважать человека, которого я люблю, ценю. Сейчас. Ценю и уважаю. Так як це офіційна марка України, вона вже сьогодні буде відправлена в 182 країни світу, і це обличчя буде в каталогах всіх пошт світу. Головний тренер Луганської «Зорі» Юрій Вернедуб може покинути команду до кінця тижня. Фахівець не з'явився на післяматчеву прес-конференцію після виліту його команди з Кубка України. Нагадаємо, «Зоря» поступилася нижчому за рангом інгульцю 1-2. Остаточне рішення ухвалять після розмови Вернедуба з президентом «Зорі» Євгеном Геллером. Ну, а сьогодні екс-гравець «Барселони» і «Манчестер Сіті» Яя Туре, який на початку кар'єри виступав у чемпіонаті України за «Донецький Металург», з'явився на динамівській базі, у динамівській формі. Щоправда, не на тренуванні головної команди. Він не поповнить лав київського «Динамо». Івуарієць вчитиметься в Україні на тренерських курсах. І залюбки погодився провести майстер-клас для динамівської молоді. Взаємодіяли з зіркою футболу на полі гравці «Динамо Ю-13». Туре протягом години вовтузився з юними футболістами, виконував разом з ними вправи, які пришвидшують прийняття рішень в моменти переходу з оборони в атаку. Потім сам одягнув маніжку і слідкував, хто вміє побачити партнера на відстані, віддати йому вирішальний пас. Тепер цим динамівцям буде простіше у боротьбі з суперниками у чемпіонаті Києва, де вони поки що другі слідом за Арсеналом. Приємно було провести час з юними динамівцями на футбольному полі. Я знаю, це великий клуб. Сподіваюся, діти також дізналися, як можна по-іншому тренувати важливі ігрові елементи. Розумію їхнє бажання прогресувати у футболі. Воно того варте. Приємно, що він посетив динамовську базу. Приємно, що наша група участвувала в показательній тренувці, де діти мали опит сфотографуватися, задати кілька питань. Я Туре, який відповів. Також, я думаю, йому також подобається. «Динамо Київ» – чемпіон. Щоправда, поки що лише регулярного чемпіонату з баскетболу серед жіночих команд. У заключному поєдинку Суперліги підопічні Володимира Рижова не зрадили собі. І вчетверте протягом цього сезону переграли вдома баскетбольний клуб «Львів» 87-57. Якби киянки програли цю гру, перше місце за додатковими показниками посідав би чинний чемпіон «Київбаскет». А так, киянки по ходу гри, експериментуючи з тактикою, впоралися з чвертьфіналістами плей-офф. Перша чверть пройшла майже на рівних. Підопічні Володимира Рижова виграли лише з перевагою 5 очок. Другий і третій періоди супротив гостей слабшав, а відтак і різниця у рахунку збільшувалася. У заключній чверті господарки повністю домінували на паркеті, вигравши цей ігровий відрізок 23-9. У підсумку табло завмерло на цифрах 87-57 на користь біло-синіх. Ця гра була більше як тренування перед плей-оффом, тому що ми пробували різні види защити використовувати, щоб зрозуміти, яка краща защита буде нам використовуватися в плей-оффах. Цей матч нам показав, що над чим працювати. Есть нюансы, которые надо убирать, и в плей-оффе слабых соперников не бывает. Поэтому будем готовиться. Выиграли регулярку, молодцы девчонки. Была доля неожиданности, потом мы делали свою работу. Надо теперь в плей-оффе делать свою работу, продолжать. Ну что ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Хай щастить.